що така. У матчі з Шарлеруа Зоря нам подарувала, ну, напевне, один з найсмачніших таких, знаєте, одну з найсмачніших страв у своєму виконанні, тому що команда Юрія Вернедуба, ну, настільки вишухано, спокійно, впевнено, невимушено пройшла оцей перший поєдинок, що, знаєте, от, ну, після цього матчу, от, якщо би сказати, то ніби рівень футболу України над рівнем бельгійського футболу, ну, напевно, кілька разів. Едуарде. Ну, да, судя по тому, как спокойно и уверенно, можно сказать, даже на каком-то классе, да, ну, выше классе, и после матча интервью тренерского штаба бенгийцев, что, ну да, мы не сможем пройти Зорю, как-то звучит даже удивительно. А герой? Героем став футболіст, ну, про якого, ще, знаєте, там два роки тому ніхто не знав. Футболіст, який минулого року про себе заявив і так якось увірвався, і найголовніше, що він тримає цей рівень. Футболіст, який вашу позицію закриває. Футболіст, якого, ну, не вистачає українському чемпіонату. Футболіст, який, ну, має, напевне, якесь те, чого не вистачає, напевне, багатьом командам взагалі в нас в чемпіонаті. Едуарде. Ну, самое главное, да, что сказали, что он держит уровень. Можно выстрелить, да, можно там полгода ярко сыграть или там три игры каких-то. Мы видим, что он как минимум не опускается ниже какой-то планки, да, и старается расти дальше. Это самое главное. Про цього футболіста ми робили матеріал. Так, і мені дуже хочеться доповнити, що Руслан Маліновський досить цілеспрямований футболіст, адже чергові голи у Лізі Європи, звання найкращого молодого футболіста України, він у свої 22 роки прагне до тієї мети, шлях, до якої розпочав ще зовсім юним хлопчиною у рідному місті Жита і Мира. У Житомир, саме туди разом з Русланом Маліновським вирушив наш кореспондент Сергій Печев. Повернення на старенький, але такий рідний стадіон, хороші, приємні спогади. Погади та зустріч із батьками, які наш наступний матеріал наповнили такою любов'ю, що ви не залишитесь байдужими. Житомир – це місто, у якому дуже складно стати футболістом, адже тут немає жодного професійного клубу та вкрай не вистачає якісних стадіонів. Місцевий футбол схожий на ось ці трибуни. Занедбаний, таке відчуття, що абсолютно нікому не потрібний. Тут лісами пахне, поки спортом футболом тут не пахне. Видно, що ніхто не хоче цим займатися, ніхто не хоче в це щось в душу, гроші вкладати. Слові нет, самі приїхали і побачили. Здесь вот ребята на щебенке бегают. Вот единственное поле, которое, на котором все возраста тренируются. А так ни одной даже искусственного поля. У дитинстві Руслана Малиновського і цього не було. Перспектив у рідному Житомирі було вкрай мало. Почав шукати футбольну школу. Обирав між Динамо і Шахтарем. Динамо взагалі нічого не предлагало. Предлагали їздити в Київ там 2-3 дня. 2-3 рази в неділю на тренировки и за свои деньги все, и очень дорого получалось, родители не могли оплачивать. Я выбрал Шахтер, там только все было, все питание, условия, тренировочный процесс, школа, все, как бы, там, это все было, у них уже на тот момент уже все было схвачено. Він сказав нам, що я знаю, як в Донецьк їхати, якщо ви мене не дасте, я сам поїду. Знайшла його записничок такий, і він пише, мабуть, я поїду в Шахтер, мені подобається. Тоді гравець був цей Матузалем, от він, дуже йому подобався цей гравець. Було одне направлення, його футбол і все, більш нічого. А от до футболу Руслан мав ще одне захоплення. Йому подобались гроші, це були ігрові автомати, оце по 50 копійок чи по скільки там кидали, і там сімерки чи три сімерки. Я то не грав, але він дуже любив це, ну, гроші любив, щоб виграти. Якось один раз там було по 50 копійок, він кинув і три сімерки, і пустилась куча мілочі, посипалась цей. І він взяв целофановий мішок і приходить, і видумає, що, і каже, пішли, папа, я тебе угощу. І зайшли, думаєте, що взяв мені бокал пива. У Шахтарі любов до азартних ігор минула. Після закінчення академії Руслан не зміг закріпитися у структурі гірників і знову повернувся у Житомир. Профікар'єра мала усі шанси просто обірватися. Грав спочатку за Легіон. Житомирський, так, на область, а потім навіть там на район. Знайомі зайняли мені, лиш би за кого-то пограти. На умовах 200 гривень за гру, або 150.
Или, ну, как можно сказать, за дорогу заплатили, как. Малиновський грав за невеличке село, якраз на цьому стадіоні. Крім футболістів, тут частенько пробігають кури, а за станом газону слідкують не лише люди, а й домашня худоба. Корова паслась, і зараз сказали, що зараз футбол буде грати. Його взяли, витащили, ввели і все, і почали грати. Без умов, для розвитку рятувала неповторна душевна атмосфера. Все время після гри сразу же возле поля костер розпалювали, картошечка жарена, бульйон свіжий, домашнє все. Ну, така традиція у них у команди постійно була. Всього любого моменту якогось позитивного намагаються зробити праздник. Поэтому там навіть те, що виграли кубок району, після цього устроили шалаш накрили, як будто свадьба якась була, чесно. Такое все село збіжалось на це событие. Водки там всього, в 5-літрові бутилі, в стакани розливали там всі. Ну, у них це так. У професійний футбол Малиновського повернуло запрошення «Шахтаря-3». Потім була оренда у Севастополь, та по-справжньому він розкрився у Луганській «Зорі». Я коли перейшов в «Зорю», мене одразу ж на вес посадили. У мене багато весу, у мене було 3,5 кілограма лишніх, і мені сказали похудеть. Я, відповідно, там, за определенный, за місяць десь похудів на цих 3,5 кілограма, мені стало намного легше. Може, не мішало в Севастополі. Тому що там не було взвешування, а в «Зорі» кожен день взвешування. Контроль жесткий. А коли відпустка, харчовий режим контролює мама. Все время приїжджаю, худющий, говорить, худой. Ну, я говорю, нормально, мам, не знаю. На все время то поїж, то поїж, то поїж. Тільки поїла, вона говорить, ще це візьми. А найбільше мама хвилюється, коли син на футбольному полі. Мамі іноді запрещаю смотреть, потому що у нього давлення потім піднімається. Вона посмотрит, это где-то мене ударит, і у нього давлення потім. Таблетки п'є. Ну. П'ю і барбувал, і корвалол буває. П'ю. Мені доктор Шахтаря казав, каже, ви краще не їздіть на футбол, не дивіться. Кажу, ні, я буду їздити і дивитися. А от тато спокійний. У нього все просто, що там його взяв, вдарив. Вдарив і все, гола забив і все. Що там. Дивиться з боку, воно кажеться, що от не так, треба було, навіть міг би не дати комусь пас, а й сам міг би забити. Воно видно так якось, але ж там попробуй там на, як стати на газоні, звичайно, зовсім по-другому там. Навесні Малиновський здав, і тренер про це сказав. Не знаю, в чому даже причина, но не получалось много, можно сказать. Это тот показатель результативности, там, голы, голевые передачи во второй половине сезона, конечно. Расслабленность была, если бы я просто тренировался так. А помимо этого мы с Максом, вот, малышем, последние два месяца находится из тропа 1,5 километра. Недельный цикл идет, и мы понедельник, вторник, среда, четверг, мы 4 дня подряд там беговую работу каждое утро делали. Если бы мне все равно было, я бы этого не делал. Малиновському стало складніше. Тепер проти нього жорсткіше діють захисники, дають менше вільного простору. Бить менше дають поворот. Ударних позицій, на які, може, я десь неправильну позицію займаю. Ну, таких позицій, щоб вивалитися на ударну позицію, немного було. У новому сезоні Руслан продовжить грати у «Зорі». Якщо команда потрапить до групового раунду Ліги Європи, талановитий півзахисник покаже ще один свій дитячий талант. Заспіває для глядачів про футболу. Заспіваю, якщо вийдемо, заспіваю для вас пісню. Батьки Руслана, які працюють у філармонії, у свій час не переконали сина стати співаком. Сподіваємось, від успіхів «Зорі» Малиновському знову захочеться співати. До того ж, йому є у кого повчитися. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце маєш у житті, а я завжди пишатимусь тобою. Прийняв спів мами Руслана Малиновського кожну ниточку душі. Знаєте, хочеться сказати, що батьки не лише для футболіста, для кожного з нас є запорука успіху. Їхня любов, їхня опіка. Бережіть своїх батьків. Затремтів голос у Сасі Лободи, безперечно, після такого матеріалу, затремтів нас всіх. Безперечно, ми всі бажаємо Руслану Малиновському для того, щоб він виправдав довіру своїх батьків, взагалі всієї України, тому що на даному етапі він один з тих гравців, ну, можливо, майбутні 10 років якраз його покоління, і в його ногах слава українського футболу. Можливо, будемо на це все сподіватися. Бажаємо успіху, ну і чекаємо співів. Вже ми вже 100% тут, це вже у нас люди пообіцяли тут віджиматися, співати. Я можу сказати, ми вже можемо у шоу програму. Якщо я думаю, що безперечно «Зоря» нам це подарує.